Зараз 10.26, 23 грудня 2017 року. Ми на Мадейрі і купаємося. Та поки що тільки татко, Юстя просто роздягається. Поки наш тато йде в море, в океан, точніше, Юстя теж планує роздягнутися. Треба знати, де купатися. Але, чесно кажучи, це найтепліша вода, в якій я купався цього року. Відповідаю. Тим більше взимку. Тим більше взимку, ну це однозначно. Вода така, ну, в карпатських річках такої нема. Дуже кльово і треба шукати місце, де можна нормально поплюскати. Ми йдемо мочити ножки одній прекрасній дівчинці. Помахай привіт, та дівчинка. Тільки хотіла знімати бобовку. Бобовку хотіла і тушики. Дівчина вже накупалася. Що тобі не сподобалося, донечко, Юстинка? Ідемо ще купатися? Ні, більше не йдемо купатися. Ну і нічого, так буває. Терасно, я вам скажу. Терасно.